Слава Ісусу Христу, вітаю вас на живому телебаченні. Я називаюся Тарас Бабенчук. Дорогі наші глядачі, незвично я розпочинаю цей репортаж, сидячи посеред річки в каяку. Це річка Туга на півночі Польщі, неподалік від Гданська. І позаду мене церква Святого Миколая у селі Желіхово або Циганики, чи тут його називають. Це парафія греко-католицька. Тут служить отець Павло Поточний, з яким сьогодні ми познайомимося ближче. І ця церква, між іншим, щоб ви собі розуміли, має понад 600 років. Так, ви точно почули, понад 600 років. Зараз тут проходить реконструкція. Є всередині маса дуже цікавих, безцінних просто пам'яток сакрального мистецтва. Тут також активна греко-католицька парафія. Ми про все це поговоримо в сьогоднішньому відео. Ну і ви запитаєте, чекай, а чого ти на човні? Чого ти на тому каяку починаєш це відео? Тому що при цій парафії, яка знаходиться на березі річки, є стація прокату каяків, місце, де можна зупинитися також туристам, і де можна собі взяти каяк і поплавати по ріці. І це все парафіяльне. Отож, вітаємо отця Павла Поточного, священика Ольштинсько-Гданської єпархії, паруха Циганка. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! У вас дуже-дуже активно біля церкви, щось відбувається, будова. Розкажіть детальніше нашим глядачам про ці процеси і загалом про вашу парафію. У нашій парафії відбувається дуже багато речей з огляду цього, що наша парафія володіє храмом з 14 століття. О, нічого собі. Тобто, дві речі дуже важливі, треба розрізнити. Перше – це є життя нашої греко-католицької спільноти парафії, а друге – це є життя навкруги цієї 14-столітньої церкви. Ну, трохи не так, але церкви з 14 століття. Отак. Уточнимо. Добре, тобто оцей храм, який ми бачимо зараз, був збудований, коли ви кажете? В 1352 році є акт локації селища Тігенхаген. А в цьому акті локаційному вже є інформація про це, що храм стоїть у селищі. Тобто, отже, тут колись були німецькі землі і жили німці, так, з того, що розумію? Так, до 1945 року тут були німецькі землі, потім, коли закінчилася війна, вони опинилися в Польщі. І в 1947 році переселили насильно на ці території теж українців в рамках примусової акції «Вісла», примусового переселення українців з південно-східньої Польщі на північ Польщі сьогоднішньої. Отче Павле, я також чув, що ця парафія в Циганку була однією з перших, де українцям дозволили молитися, власне, після переселення, після акції «Вісла». Першою парафією, спільнотою, де почали українці молитися, це є Хшаново біля Евку. І зараз, з 1948 року, від свята Благовіщення, богослуження для греко-католиків починає відправляти отець Мітрод Василь Гриник в Новому дворі Гданському. І з 1952 року греко-католики переходять тут, до цієї святині, в Циганку Желіхові. І від там того часу на постійне богослуження відправляються тут, в тому місці. Бачу, отче, тут біля церкви є також могили. Це священники? Ця церква до війни була дуже важливим осередком духового життя для римокатоликів. Тобто вона була храмом деканальним. І тут біля церкви похоронений отець-декан Йосеф Герман, римокатолицький священник. А біля нього теж спочиває отець єромонах Никодим Стецура, який в 90-х роках просто приїхав. Тут був монастир отців студитів, і він тут просто завершив своє життя, і тут є похоронений біля нас. Отче Павле, ну але зараз бачу, що біля цієї давньої церкви відбуваються глобальні будівельні роботи. Що будуєте? Відбудовуємо вежу, яка була здемонтована в 1945 році, коли наближався фронт, щоб не було стрілецького пункту. Також не було пункту орієнтаційного для артилерії. Завдяки того храм в цілості зберігся. А від там того часу просто не було вежі. Тобто вежу розібрали під час Другої світової війни німецькі війська? Так. Навіщо ви відбудовуєте цю вежу? Просто храм без вежі, то як, не знаю, тіло без голови, чи ще якось інакше. Можна це прирівнювати до адекватного вигляду святині. Потрібна є вежа, потрібна є дзвінниця. Тому привертаємо це до належного порядку. Ну і, власне, з того, що розумію, ось так би храм мав виглядати, так? Так храм буде виглядати, бо він так виглядав. А, тобто це історична світлина, чи то малюнок на даний момент, так? І це вежа буде дерев'яна?
дерев'яна вежа, бо вона архітектурно була дерев'яною. І треба пам'ятати те, що наш храм – це архітектурна пам'ятка. І це дуже важливо, що ми відновлюємо згідно з усіма законами архітектурних пам'яток віднови, реконструкції таких елементів. Хто фінансує? Акурат цей етап фінансує Міністерство культури і архітектурних пам'яток держави, уряду Речі Посполитої Польщі. Наскільки важко в Польщі знайти кошти на реконструкцію такої пам'ятки, на такі роботи, які зараз тут проводяться? Скільки тривав цей процес? Ну, це завжди є процес. Сьогодні реконструкція вежі вже триває 9 років. Від самої ідеї початку, коли ми вирішили, що це зробимо, до сьогоднішнього етапу. Це є 9 років. Від творення конструкції, тобто проєкту будівельного, про початок праць при фундаментах, відновленні стін, а потім збирання дерева, будівельного матеріалу і по сьогоднішній праці, які вже видно. Ну, і з того, що розумію, то вони менше місяця безпосередньо сама будова триває, а при підготовчий етап до 9 років, так? Ну, звичайно, так воно є, що ти довго підготовляєшся, а потім сам процес останній, він вже дуже короткий. Церква виглядає доволі специфічно в плані будови. Як ви бачите, тут поєднані дерево і цегла. Зараз дізнаємося трошки більше, бо є дуже цікава історія, як ці стіни вдалося зберегти до сьогодні. Отже, Павле, здається, що ви ті стіни в один раз вже розбирали. Ми робили в 2015 році такий комплексний ремонт конструкції реглової, яку ви бачите за моїми плечима. Тобто ремонт полягав в тому, що ми ці бельки старі витягали і вкладали нові, а потім перемуровували стіни. Пов'язане це було з тим, з дуже великою деградацією конструкції дерев'яної, і цю конструкцію дерев'яну було треба повністю поміняти. Я так чув, що був ризик, що церква могла й завалитися, так, з того, що розумію? Усі папери, документи, які я посідаю на сьогоднішній момент, які говорять про конструкцію і стабільність цього будинку перед 2015 роком, вони вказували на це, що храм міг завалитися. І фактично, щоб збудувати вежу зараз, почати ці будівельні роботи, треба було зробити решта процесів, завершити, щоб не було проблем, так? Так це виглядає, просто ті всі речі було поетапно роблені, поступенно кожний елемент храму був ремонтований до цього, щоб сьогоднішнього дня ми могли реконструювати просто це, що було знищено. Запрошую до середини. Давайте зайдемо, подивимося. Ну, я вам скажу, в 600-літньому храмі всередині побувати, то не кожен раз випадає під час відеозйомок і репортажів. Що тут автентичного з тих часів збереглося, отже, всередині? Храм? Весь. Ну, я не знаю, я дуже дивуюся, як йому вдалося от стільки часу простояти? Уявіть собі історію Європи від 1352 року. Хрестоносці, велика боротьба під Грунвальдом, 1410 рік, потім 16-17 століття, війни наполеонські, Перша світова війна, Друга світова війна, а цей храм тут в тому місці стоїть. Це показує великий масштаб і велику спадщину і велику історію просто цього місця. Історію теж людей, які в тому храмі молилися. Чи цей храм був католицький чи протестантський? Цей храм спочатку був католицький, має період, коли починається реформація в Європі, має період 80 років, коли є протестантський, потім знову вертає до Римо-католицької церкви, а з 1952 року моляться тут греко-католики і римо-католики, а потім римо-католики переходять до нового храму, який в другому селі. Цікавий процес. Щось нагадую, знаєте, зараз, коли українські біженці опинилися в світі, багато де в країнах римо-католики дають свої храми українцям, щоб вони могли молитися. А тут така подібна історія свого роду десь тільки там 60-літньої давності фактично виходить. Тут просто римо-католики були походження німецького, просто коли війна закінчилася, німці втікали з тієї території, і цей храм просто стояв порожній. Отже, Павле, чим особливий цей елемент, чому хочете його показати? Це є грата, яка походить з 14-15 століття. Це є грата, яка закривала циборіум, тобто колишній кивот, у якому зберігалися найсвятіші тайни.
Угу. І то ми з вами, дорогі друзі, вже у Святий Лещі. Я вам скажу, ну, тут просто захоплює дух. Якщо подивитися, що тут є, наскільки це красиве, наскільки воно просто в гарному вигляді зберігається також. І, отже, розкажіть трохи детальніше про оздоблення саме святилища. Коли йдеться про обладнання святині, воно повністю виняткове тим, що воно походить з 18 століття. Тобто три престоли, які є, курдебани, вони кольорові курдебани, малюнки на шкірі мальовані, вони є одними з таких виняткових взагалі в Польщі, таких є хіба 4 чи 5 в Польщі в Народному музею, а два були пожертвовані саме до цього храму, і вони знаходяться при бічних престолах. Головний престіл присвячений Пресвятій Богородиці, і вверху є коронування Ісуса Христа. По правому боці храму знаходиться престіл Святого Миколая, присвячений покровителеві храму. Верхня ікона, образ в престолі дуже цікавий, бо там хворі і немічні приходять поклонятися мощам Святого Миколая, покровителя храму. Ох, нічого собі цікавий сюжет. От, власне, хочу його трохи ближче показати, наскільки це можливо. І, добре, а тут, а де тут у нас є Святий Миколай? Тут біля Ісуса Христа збоку, так, нагорі? Ні, там Бог Отець і Святий Дух, а де Миколай? Понижче. Святий Миколай кличить перед Пресвятою Тройцею і приймає Святе Євангеліє. Надзвичайно. Ну, ті фігури дерев'яні, ну просто, як вони гарно виглядають, як вони збереглися, це щось надзвичайне. Ну і бачу, тут внизу також, то є давні книги, чи що то є у вас? То є давні Євангелія, які використовувалися до служіння, але теж на цьому престолі зберігаємо мощі святого священномочника Йосафата Кунцевича, а також Йосафата Коцеловського, єпископа Перемиського. Добре, отже, оце все оздоблення. Воно як з'явилося в церкві? Бо, напевно, за часів протестантів тут не могло бути цього всього. В часі потопу шведського, це є війна польсько-шведська в 17 столітті, просто розкрали все. Храми лишилися тут, а особливо на Поморі, вони лишилися пустими. І це обладнання, яке на сьогоднішній день, воно виняткове тим, що воно повністю походить з 18 століття. Три престоли, амвон, стеля, яка є розписана, це є мистецькі роботи знаного митця з Гданська, Віхерта, і вони були запроєктовані тут, до цього храму. То у вас ще бачу і стеля розписана, так? Стеля також була розписана в 18 столітті. Звичайно, вона служила до цього, розпис стелі служив до цього, щоб послуговуватися образом в проповідуванні Божого Слова, Євангелії. Тому що людина там той час, не всі були письменні, не знали читати, ну і, очевидно, доступ до Святого Письма був трудніший, як сьогодні. До речі, акурат по тому боці, на самому початку від святилища, є постаті зі Старого Завіту, буде Адам, Єва, Ной, Мелхіседек і інші постаті. А в цій частині дошки бачу без зображення. Очевидно, ці дошки – це є заміна, тому що оригінальні дошки з 18 століття, вони змагазиновані сьогодні є на стриху святині, тому що чекають на консервацію. Їх надалося вже після ремонту в 14-му році замонтувати наново, і вони чекають на свій час. Маленьке уточнення. Слово польське «консервація» по-українськи означає «реставрація». До речі, оце розп'яття Ісус з ангелами під стелею храму дуже особливе враження справляє. Ми вперше минулого року від 18 століття його зняли по це, щоб його реставрувати. І що цікаве, у ногах Ісуса Христа ми знайшли дві кулі. Як вони там потрапили? Ну, просто хтось стріляв до Ісуса Христа. Нічого собі. І ще з тих часів, з 18 століття, вони збереглися фактично. Ну, може, не стільки воно з 18 століття, але з Другої світової війни. Отже, ну, не привертає дуже увагу іконостас. По-перше, незвичний синій колір. По-друге, такі більше наші східні ікони. Розкажіть його історію. Цей колір – це не синій, це малахіт. Мене увразливлюють на це. Ясно. Малахіт, добре. Малахіт. Цей колір, він походить, до речі, теж з 18 століття, бо в цьому кольорі були лавки. Ми, коли добирали колір до вікон, потім до іконостасу і всього, ми черпали просто взірець з того 18-столітнього, який є на лавках. Ну, цікавий підхід, добре. То розкажіть, будь ласка, про ікони, які тут бачимо на іконостасі. Ікони, які є, вони є з
19-20 століття, але цікаво, що минулого року до нашого храму, теж до цього іконостасу, трафили ікони дуже визначного іконописця Теофіля Копистинського, до речі, який в Галичині розписав декілька іконостасів. І так маємо Теофіла Копистинського з 1867 року, Діаконські двері і 6 ікон патріархів зі Старого Завіту. Цікаве поєднання. Теофіл Копистинський і північні землі Польщі. Напевно, він тут ніколи не бував, але, знаєте, його твори сюди потрапили, тому що тут є українці, які моляться, хочуть молитися у свої традиції і мати також свої ікони. Я особисто вважаю, що тепер є наш час тут, на тих землях. Тобто, ми не тільки маємо реставрувати це, що залишили римокатолики чи попередні століття, але ми збагачуємо це місце і цю територію сьогодні Поморського воєвідства нашою духовістю, традиціями, спадщиною, яку ми отримали. Минулого року ми придбали до нашої святині хоругву 17 століття, яка походить з Підкарпаття, з Перемиської старої єпархії, яка представляє святого Миколая, святого Юрія, а з другого боку є Богоявлення Ісуса Христа, тобто хрещення в Йордані. Ну, надзвичайно, до речі, я тут стояв біля цієї хоругви під час літургії, молився, і вона тут пасує до того храму і до цього оздоблення. Храм є під покровом святого Миколая від 1352 року, тобто від моменту, коли його заснували. Але від 2016 року у нашому храмі знаходяться мощі святого Миколая і ікона святого Миколая, яку після реставрації в 2016 році поблагословив для нашої спільноти, для нашої парафії патріарх наш Святослав у Ярославі, коли відбувалися головні святкування з нагоди року Божого Милосердя. І тоді ми теж отримали до нашого храму мощі святого Миколая. До речі, першим таким елементом, коли я відчув, що потрібно тут мощі спровадити, був цей образ, який знаходиться в престолі святого Миколая на самому верху, де хворі, немічні приходять до мощей святого Миколая молитися. І сьогодні ця картина з цього престолу стається реальністю, де дійсно хворих дуже багато паломничить до цього місця, щоб молитися перед мощами святого Миколая. Отже, а чи відвідують вас туристи, які приїжджають до цього регіону? Треба усвідомлювати цей факт, що храм стоїть на головному шляху до моря. Тобто до моря від нас є 10 кілометрів і дуже багато туристів відвідує цей храм. Ми його дуже охоче тримаємо відкритим, чи коли є у них бажання почути цікаві історії про храм, теж просто опроваджуємо їх, розказуємо про історії, які пов'язані з тим храмом, але теж дуже багато питань завжди є про греко-католиків, про українців, звідки ми тут, які наші традиції, які звичаї. Тобто ми використовуємо цю нагоду, щоб тут, на півночі Польщі, розказувати про нашу церкву, розказувати про наш великий, славетний український народ, про наших героїв, про тих людей, які жили Євангелієм, жили Господом Богом і мають велику спадщину, якою варто ділитися з іншими. Тобто наша така роль і наша місія – нести добру інформацію про греко-католицьку церкву і український народ по цілому світу. Я не міг не скористатися з нагоди піднятися на гору, подивитися на будівництво вежі зблизька і також на той вигляд або відок, як кажуть в Польщі, який буде з неї відкриватися в майбутньому. Цього року плануємо завершити саму конструкційну працю до цього, щоб було можна це закрити дахом, а потім щойно будемо робити саму вежу, яку таку. Верхівку вежі. Верхівку вежі, так, щоб на самому верху поставити теж хрест. Скільки висота має бути? 34 метри 80 сантиметрів. О, нічого собі. Але ж то буде краса. І я так розумію, люди тут зможуть також зайти, подивитися на річку і на те, що буде навколо. Так? Акурат це місце, в якому ми стоїмо, це буде пункт до цього, щоб було можна вийти і подивитися на село, яке є навкруги.
Так сталося, що я потрапив до циганка також і в неділю, тому є нагода подивитися, як відбувається літургія в парафії Святого Миколая і поспілкуватися із парафіянами. Зараз поспілкуємося з паном Михайлом. Слава Ісусу Христу, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, як довго ви ходите до парафії в Циганку і звідки ви походите? Я ту ще перепровадив в 77-му році, оженився, подружився ту з жінкою. І від того часу ми переважно, праві кажу, неділю стараємося тут приїхати. То ми ще тут всі зустрічаємо, тоді поговоримо. Бо ми розкинені по кілька селах довкола, так що не маємо на щодень такої зустрічі з близькими. У вас на парафії постійно щось відбувається, реконструкція, будова вежі. Як сприймаєте це в середовищі парафіян? Ну, ми дуже задоволені з того, бо тут був такий трохи засій перед тим, як отець Павло прийшов до нас. Ну, був засій, нічого не діяло. А тепер, ну, з дня на день що ще робить. Ну, ми, як парафіяни, теж стараємося підтримувати фінансово. Маємо такі свої зобов'язання. Щороку даємо якусь частину своїх грошей, щоб то підтримати. Ну, ми дуже задоволені з отця, молодий, але дуже енергічний. І ми дуже дякуємо Богу за такого священника. Сьогодні до Циганка завітали також парафіяни зі спільноти в місті Тчев, де служить отець Павло. І давайте з ними також поспілкуємося. А зараз поспілкуємося з Максимом і Оленою, які приїхали з Кривого Рогу, а зараз проживають в місті Тчев. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Як довго ви ходите до Української Ректолської парафії? Десь півроку. Так, півроку, 7 місяців, десь так. До того, я так розумію, ви до Гректолської церкви не мали нагоди потрапити? Ні. Добре. Ми навіть не знали, що у нас в Чеві є українська церква. Ми раніше почали ходити раніше, якби знали, що вона є греко-католицька. У нас в Чеві, на Гурках, що є такий ксьонш, отець Павел. Ну, ми раніше прийшли. А так, як тільки дізналися, одразу і прийшли. Добре. Які ваші враження? Що вам подобається чи не подобається? Та подобається все. Ну, по-перше, найважливіше, що це все українською мовою, що можна молитися на своїй рідній мові, що тут багато українців, що можна поспілкуватися рідною мовою. Цього іноді дуже в Польщі бракує. А як ставлення священика, зокрема, до людей? Ставлення дуже-дуже хороше. Він, ну... Все, що треба, все допомагає, все підкаже. Так. По будь-якому питанню можна до нього звернутися. Він... Все розповість, навіть, можливо, і за руку відведе, коли треба буде щось таке, що не можемо самі зробити, то він все поможе. А скажіть, як живеться зараз українцям в Польщі, які змушені були покинути батьківщину через війну? Ну, нам не довелося, ну, пощастило, напевно, що так. Сюди. Ми до війни ще тут були, і, ну, ставлення до нас, я не відчув якогось. Ну, воно негативу, всім складно. Або ще до війни ти приїхав чи під час війни, воно складно змінювати своє життя, коли ти береш там одну валізу або сумку, або люди деякі взагалі приїхали, в чому тікали, так, в тому і приїхали, чому то це, звісно, складно. І допомагає, коли є така спільнота, коли є хто може тобі якось підказати, навіть, ну, не тільки стосуючи там церкви, так, і релігії, попросту навіть, ну, та бит, так, все, і... що як тут живеться. Як оформити документи, ну, у нас на якихось все, проблем як не було. Звертатися. У нас багато знайомих, хто вже тут, хто поляки, всі якось, ну, до нас ставляться добре. Ми такого якогось злого відношення не відчували до себе. А тепер акція для чемних і побожних парафіян. Прогулянка на каяках по річці Туга на церковних каяках, між іншим. Навіть брати наші менші хочуть поплавати.
Але файно. Ну і як, скажіть мені, з того не скористати? Ні, отче Павле, пливемо трошки? Хресту треба плисти. На воді проповідуємо Христа. Все нормально, Ісус також плавав, ні? А деякі парафіяни мають дати можливість навчитися плавати на каяках. Супер! Разом зі священником. Права, два рази права. Що, як поїздочка? Супер. Сподобалося вам плавати? Кожного дня ви так плавали. Кожну неділю будемо приїжджати. То тепер вам, а скільки то кілометрів ще вас сюди? 40. А, ну то можна частіше приїжджати, ні, отче. Ну то є сильно. В суботу зранку виплила, в неділю якраз на службу. Слава Ісусу Христу! Слава Америці! Слава Україні! Героям слава! Отче Павле, звідки з'явилася ідея організувати причал біля церкви? Парафія диспонує територією біля ріки, і коли тільки ми побачили красу того, що є тут навкруги, тоді зродилася ідея до цього, щоб її, цю територію, загосподарувати на причал на каяки. А тут, де ми стоїмо, то це що? Це веледоріжка, вона веде з Нового Двору Гданського до моря, але це є європейська траса Евровело, 10-ка і 13-ка тут туди біжить. Тобто ми знаходимося біля саме цієї європейської дороги, тобто дуже просто потрапити до греко-католиків, до нашого храму. Дуже незвично бачити каяки на березі, знаєте, поряд із 600-літнім храмом. Отже, про цю ідею хочеться більше почути. Ми поєднуємо нашу душпастерську працю з відпочинком. Це є дуже важливо у сьогоднішній час, коли багато людей живе по містах, не має часу на це, щоб відпочити. А коли приїжджають до нашого храму, теж мають нагоду поспілкуватися з природою, зловити такий здоровий віддих до щоденного життя. Також з дружиною проводимо курси передподружні для наречених, які мають змогу приїхати до нас, повчитися трошки, підготуватися до подружжя, але також і відпочити собі, поплавати на каяках, пережити теж такі дуже гарні романтичні моменти для себе, які дуже важливі у подружньому житті. Отже, оцю всю красу, інфраструктуру біля неї, як вам вдалося здобути кошти? Ми співпрацюємо з містом, і завдяки цій співпраці міста Новий Двор Гданський, вони позискали європейські кошти на це, і завдяки цій співпраці вони це збудували. Ну і з того, що розумію, тобто це не один причал, тобто це є ряд, але от, фактично зупинка є на вашій території біля церкви, так? Так, це є ряд 15 зупинок таких на території воєвідства Поморського, і одна з тих зупинок знаходиться на території парафії. Тут можна зупинитися, можна приїхати під шатра, розбити шатро, запалити вогнище, і все знаходиться, що так скажу, в межах території парафії. І це все гарно поєднати, якби хтось хотів з України приїхати на відпочинок і так далі, можемо помочи в організації такого виїзду. Ще одним цікавим видом служіння отця Павла Поточного в Польщі є душпастерство в соціальних мережах. Зокрема, в Інстаграмі. Отець має дуже цікавий профіль, який називається «Жонатий ксьонц». Зараз ми дізнаємося, чому така назва і чим вона незвична для Польщі. Польща – це країна, у якій домінує Римо-католицька церква. Здебільшого, священники Римо-католицької церкви – це є отці неодружені, які вирішили жити в целібаті, у неодруженому стані. Ми, коли творили соцмережі, Інстаграм, коли входили в цей простір діяльності, хотіли придумати якусь таку назву, яка буде, в першу чергу, правдива, яка буде говорити про нас, але теж, яка буде така в суспільстві, в якому живемо, буде просто притягала. Ну і жонатий ксьонц просто тут зачіпає, отак скажу. Пані Анно, вітаємо вас в нашому інтерв'ю. Скажіть, як вам жити, як вам бути зіркою соцмереж? Може, не стільки.
тільки зіркою, скільки я є доказом, що це є правдиве конто, так? Бо чим був би жонатий ксьонц без жінки? Так що я є таким доказом також суспільного, нашого родинного життя, наші діти, і ми спільно показуємо, що можна жити як згідно з навчаннями церкви, згідно з навчанням нашої традиції релігійної, і бути прикладом для інших, щоб бути відкритою хатою, щоб до нас приходили, також зустрічали, відвідували нас тут в нашій парафії. І в соцмережах, бо це все є поєднані. Люди з соцмереж приїжджають до нас наживо, щоб нас побачити, відвідати. Я розумію, що це трошки нескромне запитання, але як би ви оцінили оце, власне, своє душпастерство в соцмережах? Бо так десь краєм ока бачив, що вас і навіть на польську телевізію запрошують, і не раз в різних медіа також з вами беруть інтерв'ю і коментарі. Це є тільки доказ того, що назва «Жонатий ксьонц», вона зацікавлює людей. І люди хочуть знати більше. Звідки це походить, чому є така можливість, що в католицькій церкві священник може одружитися. І здебільшого я відповідаю на ці питання. Як це сталося, що є я в католицькій церкві, можу бути одруженим священником, можу служити, проповідувати Євангеліє. І це все обертається в тому крузі теми. А чи доходить також до глибших запитань? Про Бога, про духовні різні речі? Доходить до таких запитань, тому що сама назва, вона тільки притягає. Коли люди отримають відповідь на це запитання, як це можливо, що священник, католицький священник є одружений, то наступні питання саме вони доторкають теми віри, віри в Ісуса Христа, Господа Бога, моральності. Дуже багато питань отримую в приват через про моральні питання, відносини подружнього життя. Ми з дружиною ведемо курси перед подружні і про це теж говоримо. Тому дуже багато чи наречених, чи подруж, чоловіків, чи жінок мають запитання у тій сфері, у тому просторі. Тому мене це дуже тішить, бо це показує важливість присутності в соцмережах. А мої глядачі чи підписники, чи на Інстаграмі, чи на Фейсбуці – це люди віком 25-35 років. Тобто ті, які шикуються до подружжя або є на початку цієї дороги подружнього таїнственного життя. На завершення скажу, що дуже натхнений тим, що побачив. Справді велику справу роблять і отець Павло з дружиною Анною, і парафіяни у Циганку. Тішуся, що наша українська греко-католицька церква розвивається і в Україні, і за кордоном. Нехай навіть війна сьогоднішня дає нам мотивацію щось творити добре, розвиватися, не стояти на місці і шукати нові способи, щоб нести Євангеліє, нести Ісуса Христа до людей. До зустрічі в наступних наших відео. Слава Ісусу Христу! Thank you.